Загальний задум був взаємодії з піхотою, відпрацювати по позиціям ворога, нанести вогневе ураження 120-м мінометом. Група під прикриттям того ж самого 120-го міномета повинна була вийти в лісосмугу, ближче до позиції ворога відпрацювати 60-мм міномета. Ми працювали по різних позиціях. Група, яка висувалася під прикриттям, вона працювала по спостережному посту противника, а також по бліндажу з особовим складом. Після прикриття ми виявили БТР противника, також ми виявили зводний опорний пункт, по якому відпрацювали з 2-20 мінометів. Як тільки ми відпрацювали, по нам почала працювати і артилерія, і танки противника, після чого вони навели міномет на нас. Мінометні розрахунки вчасно склали свою роботу і відійшли з позицій. Група, яка виходила в лісосмугу, вдало вийшла з лісосмуги і повернулася на оперативну базу. Ось тому я вважаю, що результат був вартий цієї роботи.